Скайп-конференція міністра закордонних справ України Павла Клімкіна розпочалась з останніх резонансних подій довкола угорської національної меншини Закарпаття. Мова в першу чергу про підпал офісу Товариства угорців Закарпаття. Позиція очільника зовнішньополітичного відомства чітка. Події в Ужгороді мають на меті розпалювання міжнаціональної ворожнечі та у відносинах двох країн. Ці напади на наших угорців, вони здійснюються за провокацією Росії, чи це ФСБ, чи хто інший, ми обов'язково з'ясуємо. Чи це просто польське цькування за допомогою польських радикалів чи когось іншого, теж будемо обов'язково знати. Заяви угорського колеги щодо спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на Закарпатті для захисту прав угорської меншини Павло Клімкін назвав необґрунтованими. Жодних підстав для цього в українському МЗС не обачають. Натомість результати нещодавнього візиту в область Верховного комісара ОБСЄ Астріда Торса цьому підтвердження. Верховний представник у питаннях національних меншин, якого я дуже добре знаю, як генсека ОБСЄ, який подивився на те, що відбувається, який отримав всю інформацію, у нього все є. У нього є дуже чітка позиція. Тому всі можливі спекуляції стосовно якихось місій ОБСЄ, які там потрібні, дивитися за ситуацією, казати, що щось таке є нестабільними, це все тотальна вияківна. Про це ми за визначенням не кажемо. Щодо більш тривалих напружень у відносинах двох країн, пов'язаних з освітою національних меншин, то очільник МЗС зазначив, Україна врахує всі рекомендації Венеціанської комісії. Паралельно з цим ведеться роз'яснювальна робота як Міністерством освіти, так і зовнішньополітичним відомством. Однак Павло Клімкін наголосив, питання освіти в Україні – компетенція тільки української влади. Я вважаю, що це наше завдання, а ніяк не Угорщини, зробити план імплементації закону про освіту. Ми знаємо, як це зробити. Для нас питання полягає в тому, щоб державна мова могла бути опанована всіма. Ніхто не збирається зробити угорців менше угорців, або менше угорців. На закінчення розмови головний дипломат країни анонсував свій візит на Закарпаття, яке планує відвідати ще весною. До цього часу Павло Клімкін так сподівається, що винуватці провокацій проти угорської громади будуть знайдені, тим самим принесуть потепління і до українсько-угорських відносин.